Усім привіт, мене звати Анна, ви на каналі Книжкова Дилерка. Сьогодні поговоримо з вами знову про три книги, які я не зрозуміла, для чого прочитала. Насправді, я нарешті вивела для себе формулу, на що потрібні якісь дивні романи. Це для того, щоб в час війни було що читати, і ти не навантажував свій мозок, і просто міг якось побіситися на цю тему, те, що ти читаєш. Ось, але перед тим, як перейти до книг, я вам нагадую, що ми з букблогерами збираємо кошти на підтримку Збройних сил України. Усі посилання є в інфобоксі, ми вже зібрали на тепловізор і не зупиняємося на цьому. Тому, якщо вам взагалі цікаво слідкувати за нашою діяльністю, то нагадую, що в нас є у Фейсбуці сторіночка BookTube українською. Підписуйтеся на всіх блогерів, які роблять україномовний контент. Власне, про книги. І якщо ви хочете підтримати нашу діяльність, адже ми знімаємо відео завдяки захисникам та захисницям, які зараз боронять Україну, то донейте, власне, на картки, які є в інфобоксі, а ми будемо передавати через перевірених волонтерів кошти, аби в котиків було дуже багато якихось няшних штук, і вони могли краще бачити ворога і, відповідно, вбивати ворога. Поїхали! Тепер переходимо до літератури. Отож, одна з книг, яку я прочитала, і вона мені не дуже сподобалася, це «Лібердуго. Облога та штурм». І це друга частина з трилогії про Гриші. В принципі, мене не здивувало те, що вона мені не сподобалась, тому що свого часу, коли я прочитала «Тінь і кістка» першу частину, я вирішила, що, напевно, дочитувати я цю серію не буду. Але війна все таке, як ви розумієте, квартальна покупка в КСД, знижка на цю книгу, і ось вона в мене. Опам'яталася я, коли її дочитала, перегорнула останню сторінку, на що це зробила, не знаю, але це явно не та історія Лібердуго, яка мені подобається. Я вважаю, що авторка дуже тренувалася, власне, на цій книзі писати. Це їй вдалося, історія цікава, вона затягує. Дуже багато батальних сцен, але це не ті персонажі, до яких я звикла в Лібердуго. Ми не бачимо їх так ідеально прописаними. В нас немає цих всіх ниточок, які сходяться, в нас немає цієї там любові до них, ми не співпереживаємо разом з ними. Одним словом, це просто хороша книга. Ну, тобто, це просто книга. Не можу сказати, що вона дуже хороша. Фентезійна історія про Аліну і Мала. Я не буду, напевне, спойлерити, можливо, ви не читали першу частину. Ну, одним словом, після того, що сталося в першій частині, трясця, але якщо я вам зараз розкажу, що сталося, тобто, що зараз вони роблять. Ну, коротше, ви ж розумієте, та, що якщо це трилогія, значить, це друга частина, значить, вони вижили в кінці першої, увага, був спойлер. Так ось, з Малом вони переховуються, намагаються втікти, зрозуміло, що їм це не вдається. Тут вони ще й знайомляться з одним молодим чоловіком. Знову ж таки, в Аліни починаються якісь незрозумілі стосунки. Мал ревнує, Мало не подобається те, що вона багато приділяє часу тому чоловікові. Коротше, чесно, по-перше, я вважаю, що в них якісь дуже хворі стосунки, а ця пара мені не дуже імпонує. Ось, і як в багатьох історіях Лібердуго, вони не проговорюють якісь свої важливі історії і моменти, але, тим не менш, книга динамічна, і якщо вже відверто говорити, то ця книга мені сподобалась більше, ніж попередня історія. Але якщо ви дуже хочете почитати Лібердуго, то я вам раджу «Шістку воронів», а ще краще візьміть «Дев'ятий дім». Власне, мій фаворит – це «Дев'ятий дім», і я дуже чекаю на продовження цієї історії, яка, на жаль, ще не видана. Не видана не лише в Україні, а й загалом. Наступна книга, яка мені не сподобалася, це Лора Маршалл «Запит на дружбу». Це такий собі трилер, скоріш за все. Десь на сторінці 50 я вже зрозуміла, хто буде дотичний до цієї всієї історії. Дещо для мене, звісно, було відкриттям, власне, про сторіночку у Фейсбуці, зараз вам розкажу, до чого це я. Але, тим не менш, плюс-мінус, я здогадалася, що буде, і ця книга чомусь мені перегукнулася з «Дівчиною у потягу», напевне, просто деякими моментами в історії. Але книга... Зараз я вам скажу таку річ, мені чоловік каже просто, що в мене просто такий колосальний читацький досвід, оскільки я читаю в промислових масштабах, то мені не можна брати будь-яку книгу і
типу, казати, що ось вона погана. Тому що я просто прочитала вже 10 таких, і я вже розумію, до чого все йде. А деякі люди не так багато читають і не такі повернуті на книжках, тому, можливо, їм би і сподобалось, то ви знаєте, що всі мої судження і думки суб'єктивні. Ось, тому якось так, але головна героїня Луїза, їй 40, і їй у Фейсбук приходить запит на дружбу від Марії. А все би то нічого, якби Марія не померла багато років тому у школі на випускному вечорі. І ось Марія усю цю довгу історію книгу намагається мучитися від того, що ж вона зробила у школі. І що це дуже страшна таємниця, і як все погано, і яка вона погана людина, і що вона собі не пробачила. Одним словом, мучиться, під кінець ми таки зрозуміємо, що вона зробила, і виявиться, що не все так погано. Ну, тобто, по-перше, я не знаю, як вона взагалі прожила з цим всім, не те, що не все так погано, але загалом виявиться, що все не так, як вона думала, але для чого вона зробила ту страшну річ, через яку вона страждає оце от вже багато років, то вона хотіла визнання друзів, тобто ми повертаємося в шкільні роки героїв, ми бачимо, що вони потребують визнання, оці от булінги в школах, якісь зіркові компанії і відповідно підпорядкування вужику, ось, і це все призвело до чого, до чого призвело. А насправді мені дуже слабка головна героїня з непроговореними проблемами, травмами. В неї є лише одна подруга, в неї є екс-чоловік, з яким вона досі сумує, але він її покинув і вже народив там нову дитину, ну, тобто зробив нову дитину, вона вже народилася. Ось, і відповідно головна героїня страждає. І якось вона всю книгу страждає, всю книгу поводиться по-дурному, і зрештою розуміє, що сталося, і коротше, якось воно так закінчилося. Я не знаю, чесно, я думала, що я буду кидати цю книгу, але я її читала в електронці. І, знаєте, в електронках є такий момент, коли ти не можеш просто так взяти і перегорнути на останню сторіночку і подивитися, ага, так я її думала, і до побачення. Це треба, типу, крутити, шукати, або не останній розділ переходити, а потім згадувати, де ти був. Тому єдиний плюс в книгах, які я читаю в електронному варіанті, що я не читаю кінець. І це мене інтригує, мені цікаво, зрештою, чим це завершиться. Ось, тому я її дочитала, але сказати, щоб вона мене вразила, ні. Але вона мене розважила. Ну, тобто, я понервувалася під час читання книги. В принципі, теж непоганий метод понервуватися в наш час. Зрештою, я зрозуміла, що, напевно, трилери такого штибу мені не дуже подобаються, тому що я була і не в захваті від мовчазної пацієнтки, я колись знімала відеоогляд. Я не була в захваті від дівчини у потягу. Просто, очевидно, це не моя література. Поїхали далі. Отож, третя книга. Це Ебі Ваксман, книжкове життя Ніни Гіл. Як ви зрозуміли, головна героїня Ніна Гіл. І там будуть книжки. Забігаючи наперед, у мене тут десь буде посилання на минулий відеоогляд, де я розповідаю про книги, які б я не прочитала, якби не війна. І там було запізніле життя Емі Бейлер. Так ось, та книга була краще, тому що там було більше про книжки, там були відсилки до авторів, там було багато згадок авторів або книг, які я читала, і мені воно насправді дуже подобалося. Там можна з тої книги зробити цілий список літератури, які варто прочитати. Ось, а тут книжки, в принципі, відіграють дуже побіжну роль, тобто наша головна героїня, вона працює в книгарні, любить читати, в неї ось якісь такі психовані будиночок, як мій, як моя квартира, де навколо одні книжки, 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 ну ще в неї є кіт, і вона інтровертка. Насправді, вона доволі замкнута, мені сподобався момент з плануванням, тобто вона дуже організована, і для неї дуже важливо писати списки, аби своє життя впорядкувати і ним керувати. Це класний метод. Загалом, я багато розповідала про bullet journal, я сама користуюся списками. Ось цей момент мені сподобався. Але в людини, яка все любить планувати, раптом з'являються родичі. Ну, тобто, як родичі? Вона то знала, що мама її народила не від Святого Духа, але мама ніколи не розповідала про те, хто ж був її батько. І ось до Ніни приходить якийсь чоловік і каже, у вас помер батько, у вас тепер є стадо родичів. І вона мусить знайомитися з родичами. А якщо у вас є родичі, ви розумієте, що це завжди не просто. А тим більше, якщо ви їх не знаєте, але тим більше, якщо вони про вас не знали, бо ви позашлюбна дитина, а тут ще й вас включили в заповіт. І, здається, я забагато розповідаю по власне сюжету, тому
крім того, що в неї є родичі, звісно, в її житті з'являється чоловік, звісно, вона закохується, звісно, в них є якісь проблеми, вони ходять туди-сюди, не можуть вирішити, чи вони подобаються, вони дуже сором'язливі, ну і якось так. В принципі, вся книга про це, але вона оптимістична, вона позитивна, вона не напряжена, ти не дуже хочеш вбити головну героїню, що немало важливо мені, чимось вона перегукується з Бріджит Джонс, власне, по тональності написання, і оце, насправді, книга на розвагу. Тобто, ти її взяв, поїхав на якісь там озерце, ну, на жаль, море не світить нам цього року, ну, от то, коротше, наступного року взяв на морько українське гарне, поїхав, полежав, почитав, закрив, забув, і, в принципі, все. Я не впевнена, що я зможу переказати сюжет цієї книги через... навіть кілька місяців. Ось, але це дуже гарний, власне, приклад чекліту, тобто масової літератури, розважальної, любовної, яку можна читати, де я не вважаю, що є якісь нав'язані неправильні паттерни, там, типу, б'єн, значить, любить, чи щось таке, чи там стосунки з дуже великою різницею віці, чи якісь такі історії. Ні, тут все гарно, добре, світло і позитивне. Інше питання, що в житті так не буває, тому я, напевно, і не люблю такі історії. Ось, на цій оптимістичній ноті у мене все. Якщо ви хочете не пропустити чергову дозу книжкових новинок, то підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, що ви читаєте, чи читаєте ви книги, які вам не подобаються, і, власне, їх дочитуєте. І також нагадую про те, що ми з букблогерами збираємо кошти на допомогу нашим бійцям, тому можете складати на ось ці картки, які в мене зараз в інфобоксі. До наступних зустрічей, бувайте!